Правоохоронці повідомили про підозру обвинуваченому у вбивстві трьох людей. Голова Миколаївської облдержадміністрації розповів про пріоритети своєї діяльності. Доброго ранку, в ефірі новини на UA Миколаїв. У студії Володимир Степанов. Слідчі Інгульського відділу поліції повідомили про підозру 48-річному чоловіку, якого звинувачують у потрійному вбивстві. Основна версія, яку розглядає слідство, це вбивство в зв'язку з неприязними стосунками. Тому що він більше 12 років працював на цій автозаправочній станції, він знав, в який час і в які дні відбувається інкасація. На той період, коли він вчинив цей злочин, вже інкасація відбулася. Грошові кошти з заправочної станції не були ним викрадені. Сьогодні слідчим цій особі оголошено про підозру за пунктом 1 частини 2 статті 115 Кримінального кодексу України «Вбивство двох і більше осіб». А також до суду подано клопотання про обрання запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Сьогодні чоловіку мають обрати запобіжний захід. Нагадаємо, 18 вересня о 12:20 до поліції надійшло повідомлення про те, що на автозаправній станції, розташованій на вулиці Новозаводській, знайдено тіла трьох вбитих співробітників станції. Їх побачила дружина одного з них. Свідками були також двоє водіїв вантажівки, які заїхали сюди для заправки. Цього ж дня 48-річного чоловіка, якого підозрюють у вбивстві трьох працівників заправки, поліція затримала за місцем проживання у Інгульському районі Миколаєва. Він виявився колегою загиблих і раніше вже притягувався до відповідальності за незаконний обіг зброї. Поліція відкрила кримінальне провадження за пунктом 2 частини 2 115 статті Кримінального кодексу України «Умисне вбивство», санкція якої передбачає від 10 до 15 років або довічне ув'язнення. Ремонт доріг, безпека в області та боротьба з корупцією. Новопризначений голова Миколаївської обласної державної адміністрації Олександр Стаднік розповів про пріоритети своєї роботи. Команду, з якою голова планує працювати, поки що не називає. Про це йшлося під час брифінгу. Перше завдання для нас – це зробити місто безпечнішим, припинити рейдерство, припинити грабежі, припинити продаж і розповсюдження наркотиків, очистити спільно зі Службою безпеки і поліцією всі ті кримінальні клани, які завжди були. Передо мною стоїть задача безпечності. Переді мною стоїть завдання безпеки – сконсолідувати суспільство, налагодити роботу облдержадміністрації, щоб працював один єдиний механізм, щоб почали працювати проєкти не на словах, а на ділі. Щоб люди, які соціально незахищені, відчули зміни і відкритість представника президента в області. Щоб не треба було за ним бігати, писати листи і чекати довго відповіді. Тактичні та практичні заняття на землі та в повітрі. 150 бійців 79-ї окремої десантно-штурмової бригади розпочали навчання на гвинтокрилах. Гвинтокрила на висоті 20 метрів за допомогою канату виконують військовослужбовці 79-ї десантно-штурмової бригади. Серед них 20-річний Андрій Фадієв. З вертольоту спускається вперше. Чесно кажучи, адреналін аж захоплює. Прям душевно, гарно дуже. Дуже сподобалось. Правда, це вперше. Не очікував, що так буде. Ще хочу, ще буду. Більш за все страшно, це коли у вертольоті сидиш і він деренчить. Оце страшно. А коли вже взявся за канат, пішов, нічого не страшно. Ми ж служимо, де? Такий спосіб десантування використовують, коли неможливо приземлити гвинтокрил. Спочатку вправу відпрацьовують на землі, потім в небі. Виконання такої вправи, воно вимагає майстерності як самих десантників, так і пілотів гвинтокрилої машини. Тому що з одного боку зробити це треба дуже швидко, щоб за якомога менший час десантувалося якомога більше десантників і зайняли свої місця і позиції на ділянці приземлення. Після спуску відпрацьовують тактичне позиціонування. Це один з елементів вже тактичної підготовки, це заняття ділянки, на якій було здійснено десантування системою. Канат один, а з подальшим переміщенням вихідний рубіж. Тобто ми
намагаємося поєднувати одні заняття одразу з іншим заняттям з тактичної підготовки. Не тільки це дана вправа використовується не тільки як основний напрямок нашої діяльності, це як лише один способів нашої доставки на визначену ділянку. Друга частина навчань – екстрена евакуація за допомогою канату. Я таких відчуттів ще ніколи не іспитував, правда. Ну, це було реально дуже класно. І, правда, не можу це передати просто словами, це треба просто почувствувати. Подібні навчання відбуваються тричі на рік і є обов'язковим нормативом для десантників, говорить пресофіцер десантної бригади Олександр Молодцов. Вікторія Чернявська, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. На цьому ранковий блок новин завершено. Оновлений випуск дивіться о 13:30. До зустрічі у ефірі.